З цього року вже набули чинності суттєві зміни в освіті для початкових класів. Школярі цих класів поки мало знають про реформи в освіті, які обіцяють дорослі. Вони ходять до школи вчитися. Малювання, фізкультура. Тим, що малювати можна із фантазією. Фізкультура і українська мова. Бо там вчителька завжди подобріша. Все знаю про форзац. Все. Частина підручника, яка зв'язує обкладинку. Але якщо, до прикладу, цього року другокласники будуть тільки знайомитися із таблицею множення і на пам'ять будуть її вчити тільки наступного, тим часом цьогорічні третьокласники уже її знають. Мій улюблений предмет – малювання, математика, читання і фізкультура. У школі я навчилася множити, додавати, віднімати, задачки розв'язувати, вирази, приклади розв'язувати. Фізкультура, математика, множення. Куди ти вчився множити, чесно? В другому класі. А от важко було вивчити цю таблицю множення, чи для тебе це було легко? Так, в середньому. 9, 5. Директор школи, де навчаються ці чудові учні, переконує, що оновлена освіта тільки покращить навчання школярів. І він разом із педколективом підтримують ці новації. У результаті учні зможуть переживати менше стресів та бути сміливішими на уроках. Ми переконані, що особливо в початкових класах школа – це має бути школа радості, задоволення, розвитку дитини. Не має бути стресів, боязні отримати негативну оцінку тощо. Я тільки що спілкувався з учителями, спрощено оцінювання, менше стало перевірочних робіт, немає, раніше було там на швидкість читання. Кожна дитина має свій вид темпераменту, свого характеру, і вона має розвиватися відповідно до своїх природних здібностей. Як нам пояснює Наталія Гордус, нова програма вийшла ще у 2012 році, але тодішня не відповідала віковим особливостям учнів початкових класів. Тому з цього року перші четверті класи працюють за оновленою програмою з 13 предметів. Вона змінена на 10-15%, але при цьому змінилися і критерії оцінювання. Є покращення в сторону дитини. Звертаємо увагу не на каліграфію, не виставляються оцінки заведення зошитів. Початкові ланці, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, трудове навчання, основи здоров'я, я у світі, фізична культура оцінюється вербально в усіх класах і в першому, і в другому, і в третьому, і в четвертому. Але і не остаточний варіант освітньої програми. У 2018 році початкова школа буде працювати за новою концепцією. Зміняться державні стандарти, критерії оцінювання і шкільна програма. Планується зменшення навчальних предметів та вербальне оцінювання у початкових класах взагалі.